Осторожно, окрашено Киев. Давайте им поаплодируем. Дорогие друзья, своим музыкальным домашним заданием мы бы хотели показать один день из жизни областного отделения милиции. Так, я не понял, почему фотография в паспорте в шапках? Начальник, не трогай. А ну шапки одели. Воно тебе надо. Я сказал, шапки одели. Ты сам цього хотів. Нас хоче закрити любий райвідділ. Ми група райцентр, це сільський безпреділ. Я плацкарт, це 50 Cent. А чого 50 Cent? Це його ціна на сланду. Слышишь, кто тут старший? Ты тут старший, в очи дивись мені, йоу. Да, я. Коли ти ще був в школі міліції, я під Сталінградом уже гасив німців. Йоу. Фу, я думав, що не встигну. Я, короче, йду, а вона не встигла. Уважаемый, вас не задерживали. Як? Я гарбуза украв? Ну да. Короче, пацаны, иду, бачу Гальку. Я ей гарбуза несу. Свататись. Красава. Сыши, что ты лакаешь? Что ты давишься? А це дому с тёлками всегда был не фарт. Бо рядом був 50, а на улице Март. Мяу! На селі жінки тільки дві. Іди страшні. А тут що ж так ти сели? Безпредел мене тут устраюють вже. Синку, ось ти де. Я вже всі поліклініки дзвонила, всі морги дзвонила. Думаю, де він ще може виступати? Пішли додому, синку. Мамо, я гангстер. Синку, Джей-Зі гангстер, Snoop Dogg гангстер, а ти слюсар. Слюсар, пішли додому. Це ж як на гастролях. Ага. Ви що, за границею були? А що таке? Чорношкірий парень з села не може бути за границею, йоу! Римські католіки мене не взлюбили, бо я злив соляру з папа мобіля, йоу! А ну заберіть руки, заберіть руки! Хто ти? Така, ти черговий? То витри дошку, черговий! Делает здесь Олег Ляшко. В рамках моей программы «Ляшко идет в Европу» я взял бабку за руку, и мы пішли в Венгрию. Кто мог знать, что бабка не дійде? Так за это никто не садит. Но я еще гарбуза украл. Так, фамилия, имя, отчество. Пиши. Опора та надія українського народу. Род деятельности. Боротьба с коррупцией. И как? Оно коррупция, бачишь? Тихо. А, довірливий, держи морду. А говорила, що депутати недоторканні. Я вообще думав, що він мультяшний, йоу. Скажи мені, будь ласка, Україна жертв кепців. За що сидять ці хлопці? Украли 2 метра кабеля. Від імені Олега Ляшко, від імені радикальної партії, від імені всіх депутатів, прошу на них записати ще 2 мокрухи. Взагалі я прийшов написати явку з повінною. Пиши, пиши, пиши швидше. Олег Ляшко красавчик, пиши. Олег Ляшко мужик. Що це таке взагалі? Синуля, це шлягер. Олег Ляшко красавчик, Олег Ляшко мужик. Було б Ляшків побільше, народ би краще жив. Ляшко збудує церкву, Ляшко врятує світ. Грінхалка з суперменом, прокачаний гібрид. Ляшко – це нова ера, Ляшко – це новий рай. Він замість гречки спросом усім роздасть вай-фай. Я радикальний Дарвін,
Я політичний квін. Повірте мені, люди. Я хочу по воді. Я хочу по воді. Гости. Ну вот, может так случиться, что жюри нам поставит низкие оценки. Кто? А ну повертайся, Рок. Ти диви, облизали. А ну назад. Так, взагалі, сідайте мені суддівські протоколи. Я перепишу номери, я знаю всі оцінки, щоб люди знали, хто там що ставить цих колег. І взагалі, лірник. Чого у киян нема опалення? Чого нема води? Чого бабки миються в холодній воді? Вони моржі? Ти в них півні бачиш? Уважаемые жюри, вот оно вам надо? Команда «Ковян осторожно окрашена» и накормим, и обогреем.